У нас сьогодні звична і незвична подія. Звична подія для магазину «Сяйво книги», де відбуваються презентації книжок, українських книжок. Звична позиція для видавництва «Саміт книги». Тут видавець Іван Степурін. Чому звично? Кого не видають книги, чудові книги. І незвична подія для нашого сьогоднішнього винуватця цього вечора. Чому незвично? Людина настільки серйозна, попри зараз усмішку і вигляд, джинси і футболку. Павло Гайнижник є одним з найвідоміших українських істориків. Доктор історичних наук, виконуючий обов'язки Інституту українознавства. Сьогодні з абсолютно іншої іпостасі. Поет, не знаю, лірик чи революціонер, бо там є і ліричні, і революційні вірші. Сьогодні ми ознайомимося із тими. В будь-якому випадку це абсолютно якась його інша грань біографії, інша грань його навіть не творчості, а єства життєвого. І для мене Павло людина, з якою ми постійно сперечаємося, не на рівні сварки, дійшли вже до рівня расової теорії, щоб ви зрозуміли так, наші взаємовідносини. Про це пізніше. Ми будемо представляти слово відомим особистостям тут в залі. Ну, чесно кажучи, мені надзвичайно приємно, що прийшли такі особи, як голова Львова, чи заступник голови Верховної Ради, чи один з провідних українських співаків. Ви розумієте, про кого я, да, про Василях Любіду, про Анатолія Медведчука, про Миколу Томенка. Тут є наші друзі, які були в війську, які є любителі раків і української фотографії, барди, представники музею встановлення української нації. Друзі, кожному можна надавати слово, але спочатку, безперечно, слово було надано директору цього чудового закладу з українськими книжками Лілі Орлянської. Прошу, пані Ліна, вона є директором цієї установи, і її перше слово. Прошу, пані Ліна. Дякую дуже. В першу чергу я дуже рада всіх вітати. Завжди рада Івану Миколайовичу з його презентаціями. Це завжди дружня, тепла компанія у нас збирається. Завжди приємно проводити цей час. Сподіваюся, так буде надалі і частіше. Отже, я сподіваюся, що всім сьогодні сподобається і презентація, і спілкування. І хочу ще додати важливий момент, що у нас в книгарні і в кав'ярні для військовослужбовців, для учасників бойових дій ви отримуєте знижку 20% на книги, на каву. Кава для військовослужбовців, перепрошую, у нас безкоштовно підвішена. Тобто ви можете, ну, якщо ви приймали участь у бойових діях, отримати чашечку кави просто так, а можете підвісити каву для когось із військових самостійно. Тому ще раз всім дякую, що завітали до нас, і бажаю приємного вечора. Дякую. Я, чесно кажучи, спеціально оминув спочатку згадку про війну, але оминати її не вийде, безперечно, тому що російський фашизм з одного боку вдерся на українську територію, з іншого боку, тут в залі, ну я думаю, що всі люди, які це розуміли, що рано чи пізно це станеться, розуміли і боролися з російським фашизмом, який був тоді в іншій формі, він все рівно на нас налізав протягом старих різних форм. І попри те, що сьогодні читатимуть, я сподіваюся, вірші пана Павла наші гості, я почну з маленької цитати. Маленької цитати з Павла Гайнижника. З його віршів в 80-х роках він був зовсім молодою людиною, більше писав насправді про жінок, в достатньо такій традиційній манері, очевидно, що був і тоді життєлюбом або жінколюбом. Але маленька цитата про те, що він або очікував, або розумів, що
нам доведеться боротися. Це цитата з його віршу спеціально. Ні, не поразка чекає нас нині, буде жорстокість в ім'я правоти. Я щиро бажаю добра Україні, та у терпінні його не знайти. Нетерпіння доведеться нам змагатися, а давати в зуби російського фашизму. Ще одна грань у Павла – це його така бунтарська діяльність, ну, революційна, людина, яка підіймав український прапор ще, коли за це можна було потрапити в тюрягу, це 80-ті роки. В подальшому брав участь в таких організаціях, як УНА, УНСО, і був поруч, я вже не кажу, то правий сектор психологічний, це вже останні часи, так? Це вже останні часи. Сьогодні він хоче мовчати. Не вийде, пане Павло, ми вам дамо слово, бо він попереджав, каже, а можна буде вірші читати не я, а тільки гості. Це по-хитрому, це, як ви завжди так любите, не вийде, попереджаю. І якщо можна, першому я хотів би слово дати пану Василю Кобіді. Я дуже вдячний за те, що пан Василь прийшов. Ви знаєте, як правило, поети дуже ревниво ставляться до інших поетів. У них, як мінімум, тут є два. І Василь Кобіда, і Анатолій Медведчук. Нормально, зокрім пана Павла. І я щиро здивований, коли поети готові читати вірші інших поетів. А пан Василь, окрім того, що, ну, ви знаєте його біографію, з родини висланих політв'язнів, та просто, ну, але які були вислані до Росії, з тих, хто боровся наприкінці 80-х, і той, хто перший був державником будівничим в місті Львові. Дякую. Ну, і так само ніжна душа поета. Прошу, пане Василь. Це така реклама звернення до дівчат. Може, я говоритиму так, я зранку ванну кашу їм. Добре? Чуєте добре. Я пана Павла знаю як історика, як громадського діяча, політичного діяча, людину, яка завжди займала громадянську позицію, не дивлячись на те, що йому загрожувало. Ось Олесь про це казав. Я також з ним, я не кажу, лаявся. Я слідкую за його публікаціями на його сайті, вони дуже цікаві. Він там публікує первинні, ну, з джерел документи, які до того ніхто не публікував. Іноді я телефоную до нього, щоб порадитися чи обміркувати якусь проблему. Ну, наприклад, як почалася війна, одразу постало питання, а це відколи рахувати початок війни? З 14-го року, з 91-го, чи 92-го, чи 2003-го Тузлу, чи може з першої війни 1169-ї, коли Боголюбський спалив Київ. Так, я знайомий з його окремими публікаціями, але не можна, які були в періодиці, але не можна за кількома віршами зрозуміти, що хоче сказати поет, чому він вирішив це сказати. Чому він, власне, це говорить, а не що інше. І от коли пан Павло надіслав мені цю книжку, то я от спробував, він надіслав мені в електронному варіанті. Як і ви, я зараз вперше її тримаю в руках. То я в електронному варіанті от її переглянув. Але перед тим хочу сказати, що Павло, перше, ніколи не відчував якоїсь кризи ідентичності, бо, наприклад, Михайло Чекман був такий міський голова Хмельницького, та вони ж земляки. Гарний був міський голова, на жаль, його вже немає. То він якось в 94-му році приїхав до Львова, щоб посперечатися так зі мною, поспілкуватися. І каже, після якоїсь чергової тирад, каже Василю, як вас зрозуміти? От приїжджаю сюди, ви мене називаєте москалем. Приїжджаю в Донецьк, мене там називають бандерівцем. То хто я такий? Ну, Павло завжди знає, хто він такий. Книжка «Крізь час». І одразу постає питання, ну, знаєш, що написав історик. От що ж він хоче цим сказати? Він хоче як історик подивитися у минувшину і якийсь там лад навести, кваліфікацію свою
провести. Чи може як оракул намагається, ставши на рейки минулого, передбачити майбутнє, щось сказати, що нас чекає? Ні того, ні іншого. Ні того, ні іншого. Це вже сама от рубрикація цієї книжки теж відповіді не дає, бо спочатку довгий шмат там писання віршів, потім ні слова з 2003 року, так, по 2009 рік. От, ну, я знаю, напевне, чому. Бо він в той час писав докторську дисертацію. От, і тому, напевне, писав, хоч шкода. Далі теж нерівномірно нічого тобі не дає. Не розумієш, чому, власне, так він розбив на великі розділи і що за тим приховується. Знає тільки Павло, я відповіді не знайшов. Перший великий розділ, присвячений великим життєлюбом, зрозуміло, жінкам. Ну, де ж би можна було любити таке нестійке життя без жінок? Вони якийсь сенс тому дають. І думаєш, може він хотів показати, так би мовити, всі лики любові через весь цей час. Так, але потім з'являються і інші теми. З'являються інші теми, і громадянська лірика, далі мати, батьківщина, філософські переживання, намагання осмислити цей світ і запитання, а що ж таке сенс? А що таке сенс у цьому житті? Ви знайдете це слово в багатьох поезіях, як потім окремий вірш, присвячений цьому. От я, якщо буде час, прочитаю. Треба. Так? Дякую. Буду дякувати. Важко спинити професора на кафедрі. Сенс. У вічних пошуках краси до світла щирої любові, йдучи крізь себе і часи у непристанній, у нежиттєрадісній діброві, ти чуєш тихі голоси і гуркіт скам'янілої крові. То з пекла брязкають списи і стогнуть батоги шовкові, у темних сковках чорні пси роздерти звуться веселкові чекання мрій, скарплин роси, чи прагнуть вени джерелові, щоб не зотлілий до весни пробігти осінь, не в півслові себе вшкребти літопис сни в життєві зорі світанкові, знай сенс таємний затисни в дух зойки серця колискові. А от далі ти починаєш розуміти, коли він пише там про людину, про її пошуки, про її призначення, розмірковує. Ти починаєш розуміти, що насправді він проводить через усі ці часи душу ліричного героя. От він досліджує її, намагається показати її різні іпостасі з 90-го там якогось першого року і досі. І тема любові тільки одна з тем, що супроводжує оцю душу, бо ця душа прагне любові. Але там і переживання за слово. Пам'ятаєте, в Іоанна? Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Богом. І все, що постало, постало через слово, і нічого з того, що постало, не постало без нього. І от тема правдивості слова, не фальшивого слова, яке творить. Або якщо воно фальшиве, то воно має відійти, бо воно робить велику шкоду. І той, хто дав нам те слово, очевидно, мав би забрати, щоб не робити цю шкоду. Він проводить іншу стрічку, скажімо, в образі ріки, показує життя і говорить про те, як ми недбало до нього ставимося. Ми каламутимо цю річку своїми ногами, піднімаємо знизу те, що осіло. І замість того, щоб радіти прозорості води і в ній втішатися, і отримувати, і свою душу очищати, ми навпаки завдаємо йому шкоду. Далі ця тема розвивається у вірші про океан. І він, про ліричного героя зараз, і він говорить про свою дорогу. Про свою дорогу до Бога. І просить маму, що, мамо, ти попроси Господа в своїх молитвах
щоб він не дивився на мене, як на того, хто прийде запізно. Бо це мій спосіб пізнання отої річки, отого життя, так? І призначення, як і мого, так і розуміння Бога. Книжка така багатогранна, вона щира. Я не є літературний критик, я, от, як панове сказав, не дивлячись на всю серйозність, також пишу вірші, тому я шаную тих людей, які мають таку ж ваду, як і я. Пишуть вірші. І я думаю, що ця книжка знайде свого вдумливого читача. Я сподіваюся, що неї дуже допомагала книжка. Задав високу планку, ми тепер розуміємо, якого інтелектуального естетичного рівня повинні бути міські голови. Хочеться, щоб не тільки у Львові. Але так, як ми почали з рухівської нашої когорти, всі ми, ну, багато хто з присутніх належали до руху, хочу наступно дати слово Миколу Томенко. Якщо пан Василь – це львівський рух, а потім всеукраїнський, він був головою партії «Народний рух», то колись на моїх очах пан Микола ліквідував комсомол університету Шевченка, тоді провідного університету, а потім взявся вже і робити рух, боротися з кучми, потім займатися вже державотворенням на рівні президії Верховної Ради. А зараз, я розповім про таємний зв'язок, вони ще входять в комісію, а разом зі мною, входимо в комісію по деросифікації та подоланню наслідків тоталітаризму. Тобто намагаємося допомогти органам місцевого самоврядування позбутися, власне, всього імперського, російського і всяке таке інше. Прошу, пан Батлеєв. Дякую. Я і Олесю, і Павлові дякую, тому що це історично для мене день чи вечір, воно так сталося, зараз зайшов, де зараз інтернет велика сила, що 13 років назад я в Верховній Раді боровся, щоб Черновецькі не забрали цей магазин. Значить, і була така історія, ви то молоде покоління не знаєте, значить, я добре знаю цю історію і так далі, і тут, ну, щоб ви розуміли, тут трагічні були події, і померла людина, значить, яку залякували і так далі, і я гордий, що, бачите, трішки ми всі долучилися, що все-таки в центрі Києва ми, де українська книга, а не черговий офіс Черновецького чи ще когось. Значить, друга історія теж для мене важлива, що хочу сказати, що я знаю, що Павло дуже багато я написав і поклав сили на те, щоб врівноважити керівників української держави часів 17-го, там, 20-го року, і тут поряд Павла Скоропадського вулиця. Думаю, що певно, ну, за логікою площа повинна бути, якщо ми так мислимо, категоріями історичної топоніміки, бо я так само в молоді роки був організатором фундації Вячеслава Липинського, але, кажемо, Липинський розуміє Скоропадський, значить, і гордий, що недавно я був у музеї гетьманства, що його донька Олена Скоропадська передала речі туди музею гетьманства, і ми в молоді роки, коли ще наші вчителі боялися про монархію що згадувати, то наша фундація міжнародна запросила пані Олену, вона вперше приїхала на запрошення студентів і аспірантів Київського університету Шевченка, істориків наших колег, і це теж для мене так само. Тому потім про сценець, да, потім ми їздили по Мар'яну Осипович Прицак, академіка від трьох академій, пізніше чотирьох академій, чи чотирьох нас вчив, трошки підтягував рівень наш історософських знань, значить, і ми так само от намагалися ідеї консерватизму, що вони характерні для українців, дуже важливі, і вони можуть бути реалізовані не лише в форматі націоналізму, а й в форматі от такого чи класократії, чи інших якихось форматів. Тому ми, якби близькі ідеологічно здані, я скажу, скільки є поет Микола Томенко, вже нині покійний, аби він був, він би сказав про поезію, значить, я не можу конкурувати з тим Миколою Томенком. Я про поезію нічого не скажу, хоча я придивився і буду читати. Я більше скажу про нашу місію виклик, то, що ми в трьох зараз так сталося у цій громадській раді, але це умовність чи експертній раді, бо ми давно над цим працюємо. Я думаю, що, звичайно, наш виклик і якби наша вимога до нас, це то, що називається просвітницькою роботою, тому що сьогодні фантастична проблема є якби запит на українське, на творення українського світу, і є як скрізь,
І це, до речі, не тільки при теперішній владі, так, щоб урівноважити, так? Але є фантастичний брак професійних людей. Значить, є свої, є там ще якісь і так далі, а є брак професійних людей. От я абсолютно випадково сьогодні тут з своїми колегами по університету зустрічався, і виявилось, наприклад, що от тестування до сих пір наші діти складають, значить, по історії України. З якого періоду вони складають історію України? Хто в ЗНО працює? З 1914 року. Я сьогодні це дізнався. Друзі, так нас, що не було історії української до 1914 року. Я перезвонив своїй попресниці, я кажу, що Оля, ви, а ну ти ж, да, вона так починається з першої світовини. Тобто, ви знаєте, що всі класики, від, напевне, Дзержинського, не пам'ятаю, сказали, що до тих пір, поки ми не відвоюємо спадщину Русі, доти нам буде важко, значить, побороти Московщину і так далі. То ми не тільки виявляємо спадщину Русі, ми сьогодні і гетьманську добу, ми сьогодні Мазепу, тобто діти нас сьогодні стають громадянами України, вступають в вищі навчальні заклади, їм достатньо знати там від 1914 року. Це ну, воюючі країни. І таких питань є більш, ніж достатньо, і я, ну, якби це мене таке, і привітання, що Павло встигає і приємне, і корисне, і про романтичне, і раціональне. Але, думаю, треба ще більше нам сконцентруватися в оцій справі, якби світоглядно. Справі просвітницькій, тому що куди не кинь, значить, скрізь проблеми. Вас поінформую, ще погану новину, але вона мусить заряджати на роботу. Ще перед цим я зустрічався з своїми друзями з заповідника Києво-Печерської лаври. Хочу вас поінформувати, що наш державний заповідник статусом національним, яким керує Міністерство культури, відмовив Православній Церкві України, значить, тому, щоб вони мали там чи монастир, чи якесь приміщення, мовляв, тут не можна. Ну, московський патріархат може молитися, а український не може. Значить, тобто це державна структура, це ж не церква московська відмовила, а національний заповідник, де мої колеги, от наші колеги з історичного факультету, з іншого, значить, працюють, ну просто їх керує там хтось з КДБ чи ФСБ, я знаю, якийсь чоловік, чи одноюдні застави, що вони науково довели, що українська церква українському не можна говорити священникам на території Києво-Печерської лаври, половину яку збудував Мазепа. Ну, як мінімум половину, бо я в своїй фільмі намагався про сім чудес України показати, що починаючи від Мурів і так далі, ну мінімум половина це за його гроші. Значить, тому не можна українською мовою там говорити. От я навів вам два приклади, які говорять про те, що значить, мусимо воювати і за власну історію, за власну національну гідність. І я сподіваюся, що через деякий період ми тут беремося і буде вже книжка Павла на історичну тематику просвітницьку, значить, українську тематику, яка збалансує і доповнить і поетичну складову, і раціональну українську складову. Тому бажаємо йому, значить, натхнення на нову книжку і чекаємо на наступну презентацію. Вітаю! Що книжок пане Павло видає на гора як какатюха в літературі історичних і по Скоропадського, і по українсько-російських відносинах, і що він тільки, я не знаю, кому встигає це писати. Щодо Києво-Печерської лаври, скільки може ця боротьба наша тривати? Кілька років тому ми проводили акції, коли намагалась Московська церква забирати, викидати українських художників звідти з майстерині, ми проводили акцію сьогодні, бачите, і візи не є там. Тобто, на жаль, на наш вік вистачить, і тут проанонсую, бо ми зустрічаємося не лише на поетичних збірках, от сьогодні у нас була нарада з паном Миколичем, кілька наших видумців, і проанонсую, що 11-12 серпня буде форум лідерів суспільної думки, там буде і пане Павло, я вам ще не повідомляв, ви теж будете спікером. А от, тобто, наша боротьба не лише поодинці, а й спільно триває. Пісенний фронт – це теж боротьба. Не лише історична наука. Пан Анатолій напрягся зараз, напружився так, коли я кажу про пісенний фронт. А ми з ним фронтах боротьби за українську мову перетиналися, він мені нагадав, кілька днів тому на іншій презентації. Навіть в Чикаго. Кілька років тому за часів Януковича ми були змушені знову відійти на трохи тилові позиції і там шукати підтримки. Пан Анатолій незмінний в своїй активності, в своїй творчості, в своєму таланті. Єдине, що він теж багатогранний, то він більше асоціюється з грайливою манерою, зараз останнім часом не лише з ліричною, а з
деяку там бойовою, і якщо читати його Фейсбук, з такою інтелектуальною роздумою. Я думаю, що ми його повинні залучити теж до якихось наших спільних книжок і спільних збірів. Це наступний етап. Прошу до Анатолія. Анатолій Матвійчук. Дякую, Олесю. Знаєте, надзвичайно приємно в такому інтелектуальному середовищі сьогодні бути. І знаєте, от книгарня «Сяйво», от ви згадали про таку ретроспективу, зробили. А я подумав про те, що десь більше ніж 10 років тому тут вже продавалися мої поетичні книжки. Я так завозив невеличкий пакуночок, ставив, через тиждень-два приїжджав, забирав кеш і спокійненько з почуттям виконаного обов'язку відчував те, що процес іде. Знаєте, мені надзвичайно приємно ще бути на цій презентації тому, що ми з паном Павлом земляки по батьку. Я не знаю, чи знаєте ви з Дунаївців родом, ваше коріння, а мого тата коріння в Шепетівці. От. І є історія, яку ми вчимо з книжок, а є історія наша індивідуальна. І от я знаю проблеми своєї родини на Хмельниччині, і далі під Шепетівкою існують Матвійчукові поля. Це коли при Столипіні, там Столипін сказав: хлопці, беріть землю після Першої світової, скільки ви її обробите, стільки буде вашою. Він зі своїми хлопцями, друзями розпахав багато земель, там зробив хутори і так далі. Потім почалася революція, він був на Першій світовій, прийшов, його примусили стати головою колгоспу. І потім звинуватили, коли зігнали всю худобу. Вона почала вмирати, розумієте, бо не підготовлені. Його зробили ворогом народу, і вся сім'я по моїй батьківській лінії, вона несла на собі цей відбиток все життя. Ясно, що, правильно сказав Олесь, що акцент на моїй натурі, як на співакові, але я все життя був поетом. Ще з університетських часів я якби писав дуже багато і так далі. Просто одна іпостась закривала, перекривала іншу. Тому я вас прекрасно розумію. Знаєте, людина, чим вона багатогранніша, від чого слово багатогранність? Якщо взяти алмаз з землі, викопати його, він не є коштовним. Коли його починають гранити, він стає коштовним. І хочеться, щоб цих граней було якомога більше. Не знаю, як ви, але в мене оця постійна, якби, постійне бажання є. Тому я розумію вас як науковця, а ще більше розумію як поета. Тому що поезія – це особливий тип мовлення. Це не просто якби якісь фрази, які складаються в якісь смислові рядки. Поезія для мене, якщо говорити образно, це, і ви зрозумієте мене, я думаю, всі інші, це, знаєте, от коли ти сидиш, дивишся на небо, і ти бачиш, як воно наповнюється хмарами, думками. І ці думки стають все густішими, все темнішими, все важчими, наче свинцевими. І потім настає якийсь момент, коли ти бачиш блискавку, грім. Ця блискавка пронизує від землі до неба, буквально всю вертикаль. І в повітрі починає пахнути озоном. Він вже тільки що вірш зробив, бачите? На ходу. І оце вплив поезії на людські душі і на людські серця. Коли ти відчуваєш після смак рядків. Оцей озон – це і є поезія. Поезія буває різна. Вона є елітарним захопленням, особливо в сьогоднішній день. І говорити про стильові особливості, ну це смішно на даний момент. Тому що ми і так всі ходимо зі смолоскипами і шукаємо людину посеред себе. І я, можливо, не погоджуся от з паном Кузбідою, який сказав, що для того, щоб зрозуміти поета, треба перечитати геть все. Я ближче притримуюсь думки Бориса Нечерти, мого улюбленого поета, який казав: достатньо вмочити палець в океан, щоб відчути його суд. Мені здається, що інколи достатньо за тією енергетикою, яка супроводжує, оповиває поетичні рядки, щоб зрозуміти, чим живе поет. І от коли я, наприклад, от Олесь сказав, що ревниво поети один до одного ставляться. Я не знаю, мені, наприклад, цікаво, тому що я бачу вас з протилежного поета собі. Я поет-публіцист більше, я поет, який аудіальний, який на слух сприймається. Ви поет, який
відноситься до розряду шаманів, ви більше любите шаманити слово, почуттями, асоціаціями, непроявленими думками, тими, які врешті-решт з загалу слів створюють якийсь конкретний, чуттєвий, сильний образ, який впливає на емоцію. А що таке мистецтво, як не намагання вплинути на емоцію? І зараз я, от мені випала честь, я зараз прочитаю один вірш, який, я так зрозумів, він зовсім з ваших свіжих, бо написаний в квітні 22-го року. І от якраз цей вірш ілюструє оцю думку, що не обов'язково називати землю землею, небо небом, а людину людиною. Є маса якихось слів, евфемізмів, інших якихось означень і визначень, які допомагають цю тему розкрити іншими словами. Я зрозумів вашу поезію так. І от ясно, що в слові «щем», да, в цьому понятті, вже є емоційний посил. Я вам прочитаю, як я відчуваю цей вірш. Ні, не візьму, не візьму. Не треба. Мені треба. А чим я розговарювати буду? Треба з руками. З чим? Небо упало у сльозове море в безмовні. Крики німої пітьми й сирени світанку. Темінь у душах не сянеться зранку. І земля задихнулася. Кіптєві болі і крові, сваволі. Вої полягли, легендами стали й богами, і вже сягнули науки так гучно мовчати, щоби навіки у пам'ять живих сповіщати вартість ціни і нести сивий попіл снігами, дзвонами. Мир вам! Шепочуть розтерзані квіти, кинуті в прірву відлуння і вирвані вщент. Час провалився в безодню і випав дощем сміху з обірваних усмішок. Не гомоніти вже, діти. Десь загубилась любов, заблукала в війні. Гнів уродила зі смертного черева помста і захлинула життя, відчай випито вдоста, скорбота на дні. Щастя, неначе уява в вікні, вдалині. Бажаю вам, щоб ваша ріка натхнення ніколи не міліла, щоб ви могли себе реалізувати, вашу душу, в різних іпостасях. Щиро ваш, Анатолій Мирійчук. Дякую. Я, чесно кажучи, заслухався, коли пан Анатолій казав про шамана, то мені здається, він шаман. Причому незалежно від того, відчитав вірш пана Павла, чи власний білий вірш, бо те, що він промовляв, це був білий вірш, я трохи відчувався бандерлогом перед Кавом. Чи ви чуєте мене Каву? Я так. А ось він може за собою вести. Добре, що він веде в правильному напрямку. Тому що, здається, може вести в будь-якому напрямку. Далі я хотів би запросити одного з друзів і, як пан Павло каже, вихованців його, бо він брав його. Я не думаю, що пан Леонід погодиться, щоправда, бо він вже рівноправні одиниці, обидва доктори наук, один історичних, інший політичних. Але пан Павло стверджує поза очі, що він допомагав процесу набуття цих там, спочатку кандидатських, а потім докторських поналежень. Але це йде мова про Леоніда Чіпрія, кандидат історичних і доктора політичних. Доки філософський. Але перед тим, як надати слово пану Леоніду, я хочу прочитати ще один вірш від пана Павла, бо йде мова про друзів. Він закохується. І закохується не лише в жінок. Ну, має на увазі, в жінок нормально закохується. А ось
не знаю, як там ваша терапевтична дружина, у вас тобі я. А у мене завжди алібі, я своїй дружині, все на пана Павла перекидаю, що це він винуватий. Але я хочу маленький вірш почитати пана Павла про вас, про аудиторію тих, хто прийшов до нього. Бо це друзі, це дружня аудиторія, і він їх ставиться до друзів. Я раб кохання лиш і тільки, кого кохаю, з тим дружу. Життя своє усе до нитки віддам тому, кого люблю. На вірність тим лиш присягну, у кого віру відчуваю, а просто рабство не стерплю і підкорятися не став. Віж про друзів, про нас з вами. Я бачив, як він відстоює своїх друзів, на кого не їжджають, він готовий піддатись нам бразуру, він готовий допомагати. З ним добре дружити. Я підозрюю, що з ним краще не ворогувати. Я не пробував ще. Леонід Чупрій, прошу, пане Леоніде. Один з дружби. Дякую за надане слово. Ну, я справді один із друзів, але у Павла Павловича друзів дуже багато. Ближче мікрофон. Так, да. Павла Павловича друзів дуже багато, тому що якщо всіх перераховувати, буде дуже довго часу займатися. Я хочу більше сказати саме про Павла, як особистість, як багатогранну людину, яка в себе вмішає практично все. Крім того, що він багатогранний, він ще людина симфонії, яка має в собі якусь певну гармонію, ця гармонія в нього переливається. І справді має дуже багато різних граней, різних своїх, так скажімо, сторін. Як ми говорили, що він і громадський діяч, і політичний діяч. Він поет, про що ми сьогодні говоримо, він прекрасний сім'янин. До речі, тут Олесь трошки сказав, що він іноді міг там бути трошки з дівчатами. Це умовно. Да, ну, це умовно. Я пожартував. Подивитися на його дівчат, має на увазі на донечок. Ну, він ж просто... Він справжній християнин. Він казав усіх любити, а не одну. Він правильно говорить, пан Василь, він також глибоко віруючий людина. Да, і він іноді має сумніви, там сумнівається. Там. Що таке суть християнства? У нього навіть книжка є, що ви не знаєте, почитайте про християнство. Він там дуже багато догматів досліджував і так далі. Там, книжка глибока, але варто почитати. І що дуже важливо, що також цікава така грань, що Павло Павлович також деякі мрії пророк. Ви знаєте, що поети бувають пророками. Він також пророк. Я думаю, що дехто з вас, можливо, чув, коли він давав інтерв'ю у СТВ, то його запитали, коли почнеться війна із Росією. Ну, звичайно, вона довго вже почалася, але він сказав, що якраз почнеться десь 23-24 лютого. І він фактично попався, що тихнув до цього за місяць чи навіть більше, правильно? Крім того, ми разом з Павлом Павловичем багато наукових творів написали, в тому числі агресія Росії проти України. Це було ще пару років тому, тому що коли ще не було повномасштабної агресії, ми вже про це знали, в принципі, про це писали. Тому це дуже важливо. Але я хочу сказати ще про його поесію. Вже багато було сказано, там і любовна лірика була, як пан Василь говорив, там. І там лірика така, найдеякі мрі екологічна лірика, там є екологічні певні мотиви. Але я вважаю, що вся його творчість і всі його вірші просякнуті любов'ю. Любов'ю до жінок. Це, як ми говоримо, любов, лірика. Любов'ю до життя, це в деякій мірі екологічна лірика. Любов'ю до батьківщини, він патріот, він це пронизується. Але саме головне, що й важливо також, я сам ще філософ, тому що кандидат філософських наук, то у нього дуже багато і філософських мотивів. Це любов до буття і намагання знайти сенс цього буття. Наскільки там глибоко все це проявляється. Там навіть у нього є один вірш, діалектика, де він намагається різні грані буття показати так далі. Сенс буття, сенс життя, сенс смерті. Так раз мені, як філософу, дуже подобається ця глибина. І в ньому, звичайно, миру і перемога. Я думаю, що ми переможемо. Дай Боже. Амінь. Дякую, пане Леоніде, а мені приємно, що ви співавтори з паном Павлом і паном Леонідом, тому що це вже книга «Трансформація української національної ідеї», тобто йде мова про нормальну командну діяльність, і в цьому плані прононсую в видавництві «Саміт», невдовзі в вересні вийде книга «Українська мрія», «25 сходин до спільного щастя», і теж ми є співавторами. До речі, чи можна прононсувати у пана Анатолія творчий вечір? Та я думаю, що як тільки можна буде проводити, ми зробимо. Добре. Я вже запрошую всіх. Добре. Де буде вечір? У метрополітені. Я думаю, що в Київраді презентацію книжки, у нас теж вийшла книжка поезії, «Скарби» називається. Я вибачаюсь. Я це дуже потрібно. Але я думаю, що всі ті люди, які тут є, вже запрошені, тому що буде цікаво. Дякую.
Бо якщо ми думаємо про друзі, то друзі повинні допомагати один одному і в поширенні інформації. І я думаю, що ми залюбки завітаємо на презентацію пана Анатолія. А зараз йдемо про друге видавництво самі, про Дмитра Дроздовського. Йде мова про нього як про головного редактора, ну просто легендарного журналу «Всесвіт», я думаю, легендарного ще за часів Царка, тому що тоді там часто друкувалися речі, яких не друкувалися в іностранці в Москві, тобто це була заслуга, я так розумію, чи Павличка. Ось потім там же, якщо ми вже говоримо про українську мову, були перші, вперше не такі речі, які були контроверсійними і не могли бути видані ніде. Ну, наприклад, в перекладі Соломії Павлічки «Коханець леді Чатерлей» з такою лексикою, яка вважалася на той момент не існуючою в українській літературі. І от зараз цей бренд з всеукраїнською славою тягне на собі пан Дмитро. Прошу, Дмитро Дроздовський. Для мене ця книжка стала несподіванкою. Іван Миколаївич Теплин надіслав мені PDF-версію не так давно. І, бачите, історик-автор, а назва книжки, вона вже занурює в філософську площину, це безперечно філософія науковця. І я розумію, що це детермінує ту логіку наративу цього видання. Звичайно, можна думати і шукати якісь моделі систематизації цього тексту, цих поезій в різні корпуси, в різні блоки, в різні розділи. Але це крізь час, тобто фіксація в часі і історичне датування тут вкрай важливе. По-друге, перечитавши цю поезію, мені спало на думку одне поняття наше літературознавче, фахове, яке окреслює, ну хтось говорить в тій старій парадигмі наукові вічні образи, хтось говорить про традиційні сюжети та образи, це вже Ямсу Волков, це Чернівецька школа, вічного нічого немає, та хоча над берегами річки Геракліта щось, можливо, вічне пропливає і щось лишається в тому неодмінному часі глибинних сутностей. І от в цій поезії я, ви знаєте, для себе знайшов направду глибинні сутності, які розкриваються, ну для мене, зокрема, в цьому понятті глибинного традиційного образу, який фіксує, який конденсує в своїх поетичних структурах досвід, який є понадчасовим, який має понадчасовий естетичний, художній, гносеологічний, якщо хочете, потенціал. І читаєш цю збірочку, читаєш цю поезію, і в тобі залишаються метафори про те, що не страшно, що я помру, а що ми більш з тобою не побачимося. Це не зовсім точно в словах, але точно, мені здається, в змісті. От, фраза з вашого поетичного тексту, яке для мене свідченням є філософської заглиблення. Це реальність бентежна, реальність. Я прихильник Достоєвського. Достоєвський гукнув і пішов. І від нас, і з України. Це означає, що у нас не зрежисовано. Так, бачите, такий він русінір. Створює якийсь дискомфорт, а потім так. Так, ну, український дух, він відцюг, і цей дух не переможе. Так, але повернімося до книжки, бо життя воно театр, як любить говорити один мій колега, Олексій Павлович Кожельний. Але... Пішов топить Мумуна. Ні, він ідіот, він теж застає. Поезія людини-історика, так, повернімося трішечки до цього, все-таки поезія фахової людини науки. Це колись Іван Чковалів, професор Київського університету, він мав такий намір створити антологію поезії, залучивши тих, хто є науковцями, істориками, літературознавцями, обрій величезний, і показати, що поезія людей, які віддані науці, знаєте, часом воно дає можливість увійти в таке схоплення дійсності, явити не через сконструйовані метафори, якими поети часом люблять бавитися, це нормально, поети шукають себе в метафорі, поети прагнуть створити новий образ, але часом в тому спокої правильно розхитаних
слів, ну це алюзія до Ліни Костенко, вона завжди говорить про те, що треба розхитати слова так, щоб уже тоді між ними жодного вакууму не було. І от мені здається, що в цій книжці, яку я прочитав з великим захопленням, тут є з одного боку простота і прозорість, якщо хочете, така транспарантність тексту. Тут немає робленості, немає штучності, немає закручених, викручених, перекручених метафор. Тут є дуже така простота висловлювання, яка, можливо, десь іде і від наукового викладу, бо все-таки наука, вона потребує прозорості, хто мислить, хто вміє чітко висловлюватися, напевно, то можна поводитися і чітко мислить. Ось тут я не побачив вичорної штучності і робленості, якоїсь пози поета, який претендує на штучність мови, і за тим є щось архіавангардне. Простота. От крізь час так ми йдемо. І що залишається найважливіше? З роками ми розуміємо, що все в дуже простих відповідях на дуже, здавалося б, що вчора складні, а насправді дуже прості питання. І тому відповідь, знаєте, тому для мене ця книжка, вона, я вам дуже дякую за те, що ви створили текст простий, складний, як наше життя. За це дякую. Дякую. Тому я сказав, що ми вже брали участь спільно збитися трансформацію транспаціональної ідеї. Я хотів би, щоб пан Микола Дичко розповів трошки про музей встановлення української нації. Ми нещодавно їздили якраз із паном Павлом і спілкуватися з засновником цього музею. У них є дуже цікаві, погане слово, проекти, необхідні для нас проекти по тому, щоб наші нащадки і взагалі українці дізналися, що відбувається, що відбувалося в Бучі. Тобто, окрім того, що вони розповідають про історію минулого, вони хочуть, щоб про російських фашистів, про справжню сутність цих гадів дізналися світ. Прошу, пане Павло. Я людина шоу-бізнесу, тому, в принципі, я знаю, що якщо правильно мікрофон тримати, то це буде всім комфортно, а спікер не буде кричати. Так, я 20 років івентами займався, менше з тим. Доля мене звела з моїм земляком Валерієм Галаном, пропадає. Який в Києві, який відомий як в різних іпостасіях, і в Києві заснував музей встановлення української нації, якщо хтось не знає, музей був заснований, відкрився, вірніше, 4 серпня 2019 року. Він пропрацював до пандемії десь місяці 5-6. Але вже за цей час у нас було порядка 60 тисяч відвідувачів. Музей встановлення української нації – це музей інтерактивний, інноваційний, новітній. Це силіконові фігури в різних, скажімо, 25 експозиціях, присвячених різним періодам історії, від княгині Ольги до нашого дня. Ось. Я коли ось там сидів, я зачепився за перший прочитаний вірш з блокнотика Олеся. Я щиро бажаю добра Україні, але у терпінні його не знайти. Ми дуже терпеливі українці, наша толерантність не є нам допомогою, на жаль. І в перший час я сидів, думав, мікрофон бачити не хоче. Я сидів, думав, що тут зібрались такі люди, знаєте, які б вони мовчали, якби вони навіть мовчали, було б дуже голосно, знаєте, бо вони спілкуються на іншому ментальному рівні, і інтелектуальному, і національному, і безслівному, розумієте? Ось. І ще я такий людина комунікаційна, то я вже написав навіть в Фейсбуці, що презентація відбувається, і що ми всі йдемо одним шляхом встановлення себе і нації своєї, що гарне товариство, тобто ми фактично цим шляхом йдемо. Скажу ще коротко, зараз ми на шляху реалізації розбудови нового музею, музею народної війни. Час, були плани інші, були плани відкрити музей у Кам'янці-Подільському, в Одесі, але, на жаль, кошти пішли на бронежилети, тому ми будемо збирати зараз на музей народної війни
робота триває. Пан Микола знає, тому що ми перший музей робили спільно. Да. Дякую вам, що ви тут є. Дуже приємно. Бажаю, ну я крізь час не вмію ходити, тому я почитаю і бажаю книжці успіху. Дякую, що дали слово. Дякую, пан Микола. І принагідно, хто ще не був в музеї встановлення української нації, раджу туди потрапити. Це там, де музей Другої світової, на фактично першому поверсі або там в підземіллі. Да. Дуже якісний музей. Дійсно, ми там от проводив пан Микола Томенко там акції. Ми нещодавно їздили якраз з паном Павлом. Отже, раджу, ще раз наголошую, ми повинні вчитися підтримувати один одного. Пан Микола прийшов з фотоапаратом, а я в залі бачу кількох фотографів революції. Я інакше не можу назвати Юрія Лукінчука і Алекса Заклецького, бо це люди, ну, на яких ми тільки акціях не брали участь, вони завжди були. А брати Кошелевські – це молодше покоління, до них дійде, до них дійде. Ось своя черга. Але вони, звичайно, вже зараз випереджають своєю активністю. Хлопці молодці. Я хотів запросити Алекса, я його попереджав, не як фотографа, пане Алекс. Він підготував зараз цикл лекцій про, от, про російську літературу, що вона собою уявляє. І тут я до нього підготував віршик, власне, по вашій темі, пане Алексе. Московія є такий віршик. Я думаю, що це зненацька, він не готувався, він його не бачив. Але буде йому нормально, він знає, що сказати. Але цей віршик я вас попрошу просто прочитати. Це вам буде абсолютно до серця. А ще раз, поки він його подивиться, він подавав дуже якісну лекцію і зараз запрошується, ну або онлайн, або який вже, як вже вийде, в різні країни прочитати лекцію, що справді собою уявляє російська культура і російська псевдолітература чи псевдокультура, зокрема. Прошу, пане Олександре. Ну, перш за все, ну, почнемо з того, бо ви, по-моєму, мене і так чути, так? У вас такий голос, як труба. І видно, і чути. Ну, тому що, знаєш, фотограф – це така людина, в якої має бути такий голос, щоб сказати, хлопчик, нафіг з кадра! І от, щоб всі почули. От, ну, по-перше, по-друге, знову ж таки, досвід і практика ругання з ментами на мітингах, ну тут просто це вже професійна вимога до, скажімо так, фотографа, репортажника, скажімо так. Ну і, власне кажучи, з Павлом, де ми познайомилися з Павлом, на якомусь протесті, на якомусь мітингів, де я вже не пам'ятаю, більше 10 років точно. От, і якось от, з тих пір більше про політику, менше про поезію, але поезія – це теж політика. Ну, наше суспільство дає нам можливість завжди зустрічатися там, де нас б'ють або ми б'ємо. Нарешті знайшли маленькі часи, щоб спокійно поговорити. Ну, теж, знаєш, такі часи знайшли, знаєш, знайшли. Так, от, і поезія – це теж політика, тому що нічого не може бути поза політикою, бо політика – це перш за все мистецтво жити разом, жити спільно, і або ми генеруємо свої сенси і формуємо своє культурне поле, в якому ми живемо, да, або нам його хтось інший нав'язує. Так що, знову ж таки, я вважаю сьогоднішню акцію абсолютно політичною, знову ж таки, враховуючи скільки кількість забордованих Московією українських поетів, москалі чудово розуміли, що поезія – це політика. Так, ну що ж, я зараз спробую. Ну так, да, бачите, його вперше, так? Московія. Імперія гріха, сваволі й крові. Пітьми байстрючка, наречена зла, зачата в півночі під бубни шаманові, над світом білим тінню проросла, із хащ болотяних закурена в полові дитя лукавого, країна град Москва. Московія – то плем'я без коріння роду. В ній уграфінська меря, Бесі, Мердва, в ній клапці Азії ординського наплоду, холуйства смердів, непроглядна мгла і попоцуплене ім'я славянського народу. І назва вкрадена у русів та слова. Держава виродок тиранів без любові, себе у богообраність тягла, імперську жницість в лахі пурпурові, а Бога забула. Там здавна
де вчать Мухаммада, а не вчення Христові. Там б'ють чолом і правителям хвала. Жодна акцент лексики, де приходиш матір, все рівно сказав, що вони гади. Ну, так. Ну, тут, власно кажучи, те, про що ми з тобою от листувалися, тут, як сказати, мене якось одна знайома, як бігла з Донецька, да, яка от почала переходити на українську мову тільки там в 2014-му, потрохи, і зараз ще це все дуже складно. А і вона каже: скажи, будь ласка, от чому поезія вона така складна? Я кажу, ти розумієш, якщо ми пишемо прозу, да, то ми граємось з людськими почуттями досить повільно. Да? Кожна поема, кожен вірш – це протуберанець. Це максимально концентрований спалах, який має своїм емоціональним зарядом якось вразити читача. Так що, ну, от, ось так. Дякую за ці протуберанці. Дякую. От, і, ну, до зустрічі на барикаді. Якщо комусь потрібно робити замовлення, буде абсолютно якісна фотосесія, раджу. Фотограф, інтелектуал і, як називають, підводних ваших оцих, як же ж ви називаєтеся? Не дайвери, ні. Водолаз? Водолаз, і водолаз. І водолаз. Ну, в мене, до речі, до повномасштабного вторгнення я якраз закінчив курс підводна художня фотографія. Але... Ну, не певен, що ми замовлені, що таке підводна фотографія, але в Київ раджу. І зараз, якщо можна, трошки ми лірично дамо нотки. Пані Ірина Головай, наскільки мені відомо, готова зараз на якраз і пограти, і поспівати. Прошу, так, я... Так, будь ласка. Мікрофончик залишаю вам, так, чи? Я можу думаю, потримати, що чи? Буде чути. Так? Буде чути. Добре. То можу потримати, разі потримати. Я хотіла почати з того, що, ну, перше, дуже скучила за таким шановним товариством. Ішла дійсно як на свято. Тому десь приглушились нотки війни, болю. Страху немає, є великий біль, господи. І є велика радість, що в складні часи, тривожні, історичні, з'являється сповідь душі. От, я хотіла почати з того, кілька слів скажу, що сьогодні говорять про грані Павла Павловича. А, чесно кажучи, ми між собою в колективі назвали ППГ. Починали ми з Павлом Павловичем десь у 2000-ні роки в Українському гуманітарному ліцеї. І тільки що був пан Степан Брацюль, пан Анатолій Матвійчук, знаю, що це за заклад. Так от, Павло Павлович – викладач історії, він ще й педагог. І поруч із тим – прекрасний наставник і батько, з цього виходячи. І ось цей Український гуманітарний ліцей, звідки починалися наші надії і утверджувалися бажання на освітянській ниві виховувати, плекати українців справжніх. І от я сьогодні прийшла, теж так перескочу, із випробувального іспита. До речі, вам привіт від пана Олексія Вербового. Ми разом приймали вступників до коледжу. І дуже боляче визнавати, на жаль, історію не знаю сьогодні, ви абсолютно правильно говорите. Болить душа, що, можливо, би і сьогоднішнього дня не було, якби ми гарно пожинали історичні уроки. І з Павлом Павловичем нас пов'язує не тільки ліцей, де ми починали, були ще дуже юні і перспективні є. Я дуже радію, що Павло Павлович, він, ви знаєте, чітко знає свою місію, мету. І щиро, і по-справжньому, дійсно, правдиво до неї крокує. Я маю на увазі правдолюбство,
справжня історія, історичні сторінки і перспектива України. Багато в голові роїться, і нас ще з Павлом Павловичем об'єднує українознавство. Ну, про нього потім трошки скажуть його колежанки. І я вдячна долі за те, що в моєму житті був і є Інститут українознавства. І мені так само були, що сьогодні вже стільки років ми не можемо утвердити в освітньому процесі українознавство як навчальний предмет, який є головним фундаментом, ідеологічною основою формування світогляду. Ми знаходимося в такому жахливому стані, тому що ми зруйнували одну ідеологію, але будь-яка держава не може існувати без чіткої, чітко окресленої ідеології. Вона має бути тільки патріотична, звісно, річ, україноцентрична. От. І тому я думаю, що ми дійсно ті, хто на освітянській, на науковій, на мистецькій ниві, ми робимо свою справу через слово, через пісню. Мені сьогодні навіть соромно, тому що тут такі люди, а я вчителька, аматор. Вчителька – це висота. Так. І оскільки умовою було прочитати те, що до душі припало. Або 2000 доларів за вхід. Так, або. Я хочу сказати кілька слів от щодо поезії. Ви знаєте, українці, вони дійсно унікальна нація, тому що кожен другий співає, кожен третій пише поезію. Ми дійсно натхненна і творчо обдарована нація. І в цьому це наша ментальна, мені здається. І це нас об'єднує, і ми тому розуміємо, як романтики, як мрійники один одного десь. У Павла Павловича поезія дуже інтелектуальна. Вона дійсно глибока, філософська. Тут дуже багато незатертих, нестереотипних образів, символів, метафор, художніх засобів. Дуже багато неологізмів. Я, як філолог, просто тішуся. Ну, ще не дійшли руки, то все описати, бо дуже свіжа книга. І, як на мене, серед інтимної філософської лірики мені до душі припала пейзажно-філософська річ. На гойдалці світил. На гойдалці світил, різдвиться неземне. Природа бавиться, і час на плин стеляє. Крізь млу світанок ще навкомацьки йде, та вже за пазухи жмут променів виймає, аби розсяяти прозріння. В ранок зацвіте ніч крадькома розлого. Темінь вні сховає засліплену пітьму. Хай сонце попряде свій килим візерунковий, позарозмає у барво рай, зацьомкано коліща коруде, закотиться за виднокраєм плаєм під колискову місячну. Зітхне світ і засне, і тільки ніч чаклунством спеленає, в обіймах таємничої сумирності усе знов ворожитиме. Росу зой познімає в намисто та в квіту. Первісним есе казкує скрізь любов. Гра вічності триває. Тут дуже неповторно. Однозначно, Павло Павлович, Господь наділив багатьма талантами, і один із них – це чуття слова. Це дійсно для мене це дуже висока поезія, високий рівень. І що саме цікаве, що і ранні поезії, і поезії останніх років, вони досить досконалі. Тобто я бачу, що поет дуже юний народився, ну що в юний такий поет. А сьогодні, ну, так хотілося б трошечки нас розвіяти усіх від подій, що творяться навколо, і нагадати, і подарувати Павлу Павловичу пісню, трошки посмакувати літом. Наближається день народження Олени Телігі, тому ось таке музичне прочитання її поезії «Літо». Тут
Чуть новий радісна і струнка, сонні трави на вузькій межі, день такий віддатись поцілункам, день такий віддатись поцілункам, день такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, та не плине в ньому свіча, і тремтиською вже не колося, і тремтиською вже не колося, доторкнувшись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим, мету мокро сплавлений лежить, а душа вклоняється просторам, а душа вклоняється просторам, і землі за світлу радість жить. І за те, що стільки вуст палило, і пекло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила, і за те, що замінить не сила, ні на що твоїх єдиних вуст, ні на що твоїх єдиних вуст. Павлу Павловичу любові, тепла, миру, перемоги, і щоб його надихали його дівчатка, які поруч, з такими прекрасними іменами. Яснослава, Звенеслава і Ольга. Ольга. Я приєднався. А вон є гітара, зрій. Ну я затягну, то я просимо. Просимо. Це називається рояль в кущах. Ну так, щоб сильно ліричну тему не набивати, я просто зараз згадав одну зі своїх таких класичних пісень. Сьогодні багато людей з фотоапаратами, і сьогодні справді неповторна мить, і фотографи існують для того, щоб ми потім ці світлини відкрили і відновили все в нашій оперативній пам'яті. Але якщо не гавкне це телефон, то світлини не буде. Так. І тому пісня «Зніми фотограф нас» називається. Пливуть по небу хмари тьмяні, і сонце сяє в небесах. Стоїть фотограф на Майдані, тримає камеру в руках. Снують байдужо перехожі, ніхто до нього не спішить. А цей дивак так просто може вам на льоту спинити мить, коротку мить. Зніми фотограф нас, допоки ми щасливі. Зніми фотограф нас, життя – це справжнє диво. Допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку. Зніми фотограф нас. Чотирикутник паперовий, ледь пожовтілий за роки, на нім щасливі і здорові мої всміхаються батьки. Вони стоять на цім Майдані, вони ще люблять цілий світ і шлють мені своє вітання через багато зим і літ прекрасних літ. Зніми фотограф нас, допоки ми щасливі. Зніми фотограф нас, життя це справді.
усмішки з облич. Та ми лишаємось на фото із цілим світом віч на віч. Усе тече і все минає, і на землі все менше див. Та знову пташка вилітає крізь дивовижний об'єктив. Без зайвих слів зніми фотограф нас, допоки ми щасливі. Зніми фотограф нас, життя це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку. Майбутньому на схватку зніми фотограф нас. Зніми фотограф нас. Зніми фотограф нас. Ну тобто сьогодні продовжуємо з фотографією, так? Дякую, пане Анатолію. Це був експромтик, краще бути за будь-яку підготовку. Я зараз сидів, слухав пана Анатолія і зрозумів, що поєднання в, у пана Павла, той, що, про що співав пан Анатолій, про що говорила пані Ірина, співав про щастя, треба зняти, поки ми ще стоїмо, а пані Ірина говорила про необхідність об'єднавши національну ідею. Так от книга, яка виходить у вересні, видавництво «Саміт», «Українська мрія, 25 сходинок до щастя», і співавтор один з них, пан Павло, це якраз наше бачення новітньої української модернової національної ідеї, і вона спрямована на право українця на щастя для кожного українця, для кожної українки. Власне, за що завжди виникає питання, за що борються проти Росії? Росія хоче знищити Україну як державу і нас як націю. А ми боремося за право щастя для кожного українця і кожної українки. Власне, це є і в поезії, і в книгах у пана Павла. Я вам зараз взагалі готую передати слово, бо всі ми були на розігріві у вас, пане Павла, всі ці відомі люди, особистості, ваші друзі, прийшли лише для того, щоб підігріти публіку. І нарешті у нас головний персонаж. А ви що думали, сидіти отак мовчки, киваючи головою, почухувати брюхцев там і казати, ну да. Ні, пане Павло, ваша черга нарешті. Прошу, Павло, гайдиш. Я просто... Дякую. Коли ми говорили про національну ідею, я просто хотів скористатися моментом. Тут є ще вільна жінка, якій він обіцяв по телефону в Новий рік подарувати першу частину національної ідеї. Я спеціально поїхав заради цього, заради дому, коли ви мені нагадали. Ну то давайте. Пані Світлана. Я чесна людина. Да. З нового року скільки часу пройшло, часто людина книжку не могла принести для гарної жінки. Там я теж, пане Павло. О, почалося, кайф, що ми не знайомі. І пан Леонід там є, ну і зробили моя стаття теж. Да. І пан Олександр ще тут сидить. Пару слів. Можна я скажу, пане Стерчу? Я хочу, по-перше, подякувати за мою мрію, бо вона вже нарешті здійснилася. І хочу сказати, що після, мабуть, пісні, яку тільки що виконав пан Анатолій, я зрозуміла, що поезія це фотографія кожної думки. От ви свої думки викладуєте таким чином, щоб ми могли це уявити кожен, от як дійсно фотографію. І це дійсно залишиться на віки. І я сприймала теж книжку, коли прочитала, я правда про... Можна я мені прочитаю вірш? Бо мені Павло Павлович сказав обов'язково, що я вибрала і прочитала. Інший мікрофон. Давайте мікрофон. Краще мікрофон. Я із поезії вибрала просто першу. І подивилася, що вона була написана аж в 88-му році. Але вона мені була дуже близька. Ви зрозумієте чому? Читаю від початку до кінця. Тебе назвав Бог українкою. Тобі родзиву дав красу, талант і співочу мову дзвінку і душу доброзичну. Земля давала сили змала, країна ненькою була. З дитинства ти сповно пізнала насолоду її тепла. Велична нація зростила тебе матусею доньки. Надай же їй від України
того тепла і доброти. І з материнським молоком вливай і їй любов до мови і гордість, що бентежить кров в ній українського народу. Я вас люблю. Ну, хто знає донечок пана Павла, то він так і виховує. Тут все як пише, так і скіллює в житті. Пане Павле, ще хто да? Прошу, прошу, пане Олександре. Ти більш, пане Олександре, та... Представляти не треба, а я тобі... Ну, він відразу почав з козирів, він коли прийшов сьогодні, каже, я з Городенки, а не дати слово людині з Городенки, це було з мене просто конфюзно. Прошу, прошу. Дякую. Любіне товариство, я сьогодні дуже такий у свої старі роки стривожений, бо я останні десятиліття майже не був у такому чудовому корі. Микола Томенка, ми дивимося в сім'ї, всі знаємо, любимо і знаємо, що Україна буде. Коли Кучка приїхав до мене в область, я його хотів сховувати 12 років поля землями до 92-го року, а 95-го, коли приїхав, я казав, пане президент. Я це Василю колись сказав Степановичу. Ми вас всі знаємо, а ви нас не обов'язково, правда? Так що ми вас всі знаємо, а ви нас не обов'язково. Я мав честь, тільки недавно познайомився з Павлом, пару днів тому. І сьогодні, коли я подзвонив до Павла, він каже, сяйво. Я сказав, постарайся, більше нічого. Я сьогодні вам всім вдячний і хочу сказати, я не є дипломований ні журналіст, ні поет. Я доктор економічних наук. Я працюю професійно щодо землі. Не просто землі, де тільки мікробіота, не просто землі, де дерево росте, не просто землі, де окопи, не просто землі, де цвинтарі і все інше. А земля це як норма. Я, до речі, є автор негласної декларації формули землі і в Конституції. По цьому захистив докторську дисертацію. Зараз я змагаюся. Василь Степанович Кубіда знає трошки більше з присутніх тут, про що йде розмова. І це в мене все відкрито. Зайдете, припустимо, на мій сайт. А це дуже просто. Я собі дозволю так по-родинному сказати, як воно було. Уявляєте собі? Я перша особа по землі з 80-го до 92-го року, Івано-Франківську. У вишиванках бігають, і сьогодні бігають, і ти знаєш, як ці вибори йдуть. Помиритися не можуть, а їм підкидаю хлопчика з Чернігова. Знаю, як, кому. Моє прізвище не фігурувало, але Левка Лук'янка я і хоронив. І Левка Лук'янка обираємо від Івано-Франківська депутата Верховної Ради. Потім він мене каже, але коротко, ну, Совєтський Союз написано, що кожна республіка має право до відокремлення, але вийти ми не можемо, тому спочатку треба задекларувати. Але ми зробимо хід такий, спочатку має Москва це зробити, бо наші оглядаються на Москву, а потім ми. Я хочу написати щось про землю. А що Левко про землю? Він до мене як до професіонала звернувся. Він каже, ну як що, чорноземи, земля, Україна, багата, так далі. А яка Левко на цвинтарі також земля? А він юрист класний. Під будинком земля. Левко, ми пишемо про державу Україну. Тому є Меркурій, є Сатурн, є земля. І на землі є маленький кордон. Тому я пишу земля, ключове слово кордон. В межах кордону до центра землі в космос. Земля, її літосфера, атмосфера і гідросфера, включаючи прибережний шлейф, є власністю українського народу. І так. Кожна держава має свій сектор до земній кулі, і кожен народ є господарем на своїй землі. І коли ми сьогодні, наші хлопці і дівчата проливають кров, і коли ми кажемо за землю, то наше національне багатство, і це оцінюється в середньому, Велика Академія підрахувала 360 трильйонів доларів разом з Кримом. Вона донині не взята на баланс, і ми як співгромадяни, співвласники національного багатства сьогодні не є володарями. Тому вийшла, будемо говорити, крайня стаття у урядовому кур'єрі, а це вже п'ята під тою самою назвою, у кого земля, в того влада, 2 лютого 2022 року. Можете поглянути. У кого земля, це вже під цього президента. Перша була 95-го, коли був Кучма, потім через 10 років, коли Ющенко був,
пізніше, через 5 років, коли був Порошенко, і тепер ця справа. Тому не просто економічний якийсь паспорт надуманий, те, що підсунули, що діти, які народилися з 19-го року, мають право десь через повноліттю мати якісь статки. А кожен громадянин, який має єдине громадянство згідно 4-ї статті, це наша ідея, бо нам дурять, що таке єдине громадянство. Це єдине громадянство і частка як засновник держави, як ЛТД, як все на нас 30 чи 40 чи 50 мільйонів, скільки мають єдине це, громадянство. Я прошу, ми до півтори години у нас акція, у нас 7 хвилин залишилося, щоб повлудитися. Я просто кажу те, що є, а це воно все, мені здається, в поезії, це в мистецтві, це все інше. Земля, я би міг говорити за щось інше. Але я взяв, і я люблю так, бо мене Бог мене оберігає, щось прочитати. Думаю, я відкрию, яке мені слово попаде, я те прочитаю. То я взяв і відкрив на 225-й сторінці, а тут пише дуже потужно і мов, і коротко. Ти велич вічності, крапка, а вічність, о, скарби мій, моя батьківська мова. Але, думаю, це буде нечемно, як дзеркально не прочитаю, що тут пише. А тут пише дуже просто. Політична цушка – це просто, просто тушка. Я хочу, щоб кожен у своїй галузі, але я перед вами, як на сповіді, сказав щиро, аби ви розуміли, що таке національна комора. Наберете в гуглі «національна комора», я перший перейду. Все ви візьмете. Тут є сайт, це я дам. Я, Павле, хочу тобі особисто побажати. Побажати твоїй родині, щоб всяка-всяка напач, всяке лихо оминало тебе. Ти є багатогранний чоловік, ти є історик, ти є поет, ти є, але ти є українець. Саме головне, бо Левко Лук'яненко написав чогось покладу українці і пише просто, що таке українець? Це той, хто визнає себе українцем. Але він поправив пізніше і написав це той, хто себе усвідомлює українцем. І він наголошив на тому, що це не просто так, а треба мати свідомість, усвідомлювати. Я щиро вам всім дячий. Вибачте, що я забрав за вас. Дякую. До речі, одна з 25 схованок є якраз усвідомлення українця. Ви як знали, ви як читали. Ось, і як ми вже попереджали, всі ми були на розігріві, пане Павле. Нарешті ви маєте можливість, може, дійдете ви до своєї книги. Ви її хоч бачили? Звернуться. Ми всі чекаємо. Просимо до виступу. Я дякую, що ви виявили до мене таку честь і завітали на цю презентацію. І так часу залишилося мало, а я лише хотів би потім надати заключне слово, хто це зробив можливим, тобто своєму видавцю. Читаю короткий вірш, який називається «Тиша». Буває, тиша стогне, мов могила, і рве безодню, наче долі крик. У звузку пустки причаїлась сила громоподібна, скутій сміх і рик. Дихання незбагненого і витрила призву страхів. Розп'ятий єретик молитви щира Бога спорожніла уява розуму, де часу вік враз зник, осяжне вщавлено в ніщо. Вже завила мить жаху спів, як мовчазний різник, в ній смерть себе вродила і зніміла. Нову симфонію та пише чарівник. Дякую. І пан Іван Степурін. Друзі, ну день для нас знаковий, поэтому є пропозиція зробити общу фото. Але доктори, на завершення, пан Іван, насправді, коли я підійшов до нього і попросив там слово, а він, ну він трошки так зам'явся, і знаєш, я ж вивчаю українську мову, але ще ні, а в нас 25 сходинок є, якраз вивчаю українську мову. У нас там все є, 25 сходинок, все є.
Він взяв на себе зобов'язання, але почав він з чого? Почав він з правильного кроку. Він видає правильні книги. Видає правильні книги, відповідно, подбує українського мовця. Це буде добре. Це буде правильно. Друзі, всім дякуємо і дійсно запрошуємо всіх зробити спільне фото.